Поламана мікрохвильова піч – не потрібна річ, але старі предмети побуту можна і оздобити, додаючи особливого затишку будинку. Тернополянка Наталя Лазука придумала, як зробити, щоб непридатна мікрохвильовка ще якийсь час послужила. Зробила з неї домашній сейф для різних дрібничок. Ця бездіяльна мікрохвильова якась от холодна. І метал є метал, тож ми вирішили зробити її візуально теплішою за допомогою фарб. Потрібні акрилові фарби і пензлі, стіл застелити тканиною, а ще трохи фантазії. Щоправда, дитина Наталії по-своєму додумалась, як застосовувати мікрохвильову піч. Колись я садила сюди кота. Ця побутова річ давно відслужила свій термін, тому можна сміливо малювати що завгодно. Зупинилися на рослинних мотивах. Спершу малюємо листя. Оцей пензлик, до речі, косметичний. Це колись мені подруга подарувала пудру. Пудра вже закінчилася, а цим пензлем досить так зручно малювати. От особливо дерев'яними пензлями, бо вони надто добре малюють. Щоб стара техніка менше нагадувала техніку, замальовуємо усі фірмові написи. Далі малюємо квіти. Через кілька годин останні штрихи. Довершуємо квіти і листя. Ось так тут можна зберігати що завгодно. Це може бути хлібницею, це може бути хаткою для тваринки, зрештою це може бути косметичкою великою. Стара побутова техніка може ховати в собі багато таємниць, особливо якщо подарувати їй друге життя. Як варіант, може бути декор із справної кухонної техніки або маленька шафка для побутових дрібниць. Використовуючи підручні матеріали, можна створити оригінальні прикраси, які стануть родзинкою будь-якого інтер'єру.